НАТО до кінця цього місяця підготує новий пакет допомоги Україні. Передбачається, що допомога буде обмежена консультаціями та розвідданими. Втім, генсек Андерс Фог Расмусен у своєму інтерв'ю виданню «Альпейс» не виключив, якщо окремі країни Альянсу можуть надати додаткову допомогу Україні в індивідуальному порядку. Колишній голова інформаційного представництва НАТО в Україні Джеймс Грін погоджується, що допомога Україні потрібна, втім, не танками. З військовим експертом спілкувалась моя колега Наталія Леонова. Джеймс Грін підкреслює важливість підтримки військового балансу заради уникнення подальшої ескалації конфлікту. Він каже, що роль Заходу величезна у підтримці цього балансу. Тим більше, що конфлікт, на переконання експерта, далекий від пікової точки, а кроки Путіна неможливо передбачити. На сьогоднішній день ми багато чого можемо зробити, окрім надання зброї. Я маю на увазі кількість, якість, а також швидкість доставки захисного оснащення, приладів нічного бачення, засобів комунікації. До нас доходить інформація, що росіяни використовують повітряні радари та надають повстанцям розвіддані. США також можуть допомогти українській армії розвідданими. Україні зараз не потрібна допомога танками, артилерією чи автоматами. Натомість вона потребує захисного обладнання, яке зробить армію набагато ефективнішою. І лише з такою підтримкою, каже Джеймс Грін, Україна може зменшити свої втрати в 7-10 разів. Втрати також можуть бути зменшені і серед цивільного населення, перш за все, за допомогою гуманітарних коридорів, говорить військовий експерт. Очевидно, це правильний крок – створення коридорів. Українці продемонстрували надзвичайну відкритість та гостинність по відношенню до біженців зі Східної України та Криму. Так що гуманітарні коридори можуть бути дуже ефективними. Однак важливо у цьому напрямку співпрацювати з міжнародними організаціями, особливо з ООН. І я хочу зазначити, що будь-які спроби Росії запропонувати гуманітарну допомогу без залучення міжнародних організацій виглядають як хитрий тактичний хід, а не чесну спробу допомогти мирному населенню. Наталія Леонова, «Голос Америки».